це підсумки саміту миру. Наскільки він наблизив настання справедливого миру для українців? Для це запитання ми адресуємо нашому гостю. До нас долучається Максим Джигун, політичний експерт. Максиме, вітаємо. Отже, власне, чи наблизив цей саміт настання справедливого миру в Україні? Марічка, Руслан, доброго дня, радий вас бачити. Ви знаєте, справа в тім, що коли в дипломатичному просторі є якийсь вакуум, його обов'язково заполонює російська пропаганда або діяльність інших авторитарних режимів. Тому задля того, аби не давати такої нагоди нашим ворогам використовувати спроможності, скажімо, перекручувати ситуацію в свій спосіб і пропонувати альтернативні формати закінчення війни, Україна розпочала дискусії на рівні лідерів міжнародних країн, міжнародної спільноти, який перетворився у саміт миру, який відбувся цими вихідними у Швейцарії. Безперечно, що є багато дискусій з приводу там ефективності його чи того, наскільки сильними були фінальні тези, але як на мене, не кожного дня і не кожна країна має можливість зустрітися на рівні глав держав 100 країн світу і говорити на тему того, як закінчити військові дії агресора проти жертв. Тому Україні це вдалося. Що важливо, це те, що вдалося залучити не лише країни, які без того вважаються нашими партнерами і нашими друзями, але й країни такі нейтрального статусу або латентно проросійські представники так званого глобального півдня, які також взяли участь у цьому заході. Тому безперечно, що є новий виток дискусії, є відчуття того, що Україна отримує підтримку на міжнародному рівні і закріплює, скажімо, єдину безальтернативну позицію того, як має закінчуватись війна. От у Китаю є своя формула миру, так звана, яка абсолютно не передбачає того, що Росія має вийти за межі України зі своїми військами. Є ультиматуми з боку Росії, яка каже, що віддавайте нам 4 області, і тоді потенційно ми будемо готові з вами говорити. Але Україна пропонує абсолютно чіткий, збалансований і підтверджений міжнародними документами план, під яким підписалося майже 80 країн. Тому дискусій може бути багато, може комусь це не подобатися. Я кажу, що диванні експерти точно написали би кращі пропозиції з приводу завершення війни, але, на щастя чи на жаль, вони не мають можливості зібрати навколо себе лідерів найсильніших держав світу. Тому продовжує працювати Україна тепер на рівні робочих груп, де будуть розроблені конкретні механізми того, як має завершуватися війна, і переконувати і змушувати Росію діяти за цими пропозиціями, за цими конкретними алгоритмами. Максиме, а саміт за домовленостю, ми всі знаємо ці домовленості, він мав концентруватися на 3 питаннях. От і по кожному з питань це ядерна безпека, це повернення військовополонених, дітей також, яких Росія незаконно вивезла. І також питання зернове, продовольчої безпеки. По цих трьох питаннях, по завершенню саміту миру, країни, які на ньому брали участь, винесли таке певне комуніке, і там були озвучені, до чого ж, про що говорили, до чого домовилися по цих трьох питаннях. Як ви оцінюєте оці фінальні тези цього комуніке? Це було багато дискусій з приводу того, що фінальні, якби, всі тези, фінальні штрихи будуть не надто проукраїнськими, задля того, аби зібрати країни, які не є дружніми до нас, але тим не менше задля того, аби вони опинилися на саміті миру. В результаті ми бачимо протилежну ситуацію, коли звучить не лише теза про те, що важливо не використовувати ядерну зброю, але й про те, що Запорізька, наприклад, атомна електростанція має бути повністю демілітаризована, і росіяни мають вийти з території однієї з найбільшої атомної електростанції в Європі. Те ж саме стосується з приводу зернових коридорів. Замість фрази про те, що не можна атакувати судна лише з зерном, з'явилася фраза про те, що не можуть атакуватися будь-які судна, причому не лише в акваторії, скажімо, Чорного моря біля України, але й на території всього шляху, коли вони проходять. Тобто є конкретні
запобіжники, які унеможливлюють маніпуляції з боку Росії, спроби перекрутити це на свою сторону. Я, знаєте, ще такий приклад навожу, що в світі є... Так, так, продовжуйте, перепрошую, потім задам запитання. До того, що в світі живе понад 8 мільярдів людей, є демократичні держави з найкращими розвідками, є сотні кращих дипломатів, які пишуть підручники і викладають в найсильніших університетах світу, але жодна з цих людей інституцій не запропонувала альтернативи завершення війни, яка б не передбачала капітуляції України чи маніпуляції із міжнародним правом. Сьогодні ми такий документ маємо, нехай він не враховує всі 10 пунктів, але на те він і був установчим. Задля того, аби знайти ті тези, ті питання, які не викликають в більшості країн світу якихось заперечень, тому що вони абсолютно логічні, і це, скажімо, пункти здорового глузду, здорової людини. А скільки від пунктів здорового глузду до безпосередньо якоїсь практичної користі від цих пунктів, на вашу думку, пройде часу, і яка роль цих робочих груп буде в цьому процесі? Як ми почули від президента, як ми почули від представників Офісу президента, те, що наступний саміт миру має відбутися не за роки, а має зайняти місяці цей період часу. Втім, маємо і дуже раціональні пропозиції з боку наших міжнародних партнерів. Зокрема, прем'єр-міністр Італії заявила про те, що ми повинні провести наступний саміт миру тоді, коли Україна матиме позицію сили, коли вона зможе змусити Росію до виконання міжнародних зобов'язань і міжнародного права. Тому тут багато що залежатиме не навіть від того, як будуть рухатися питання в робочих групах, а від того, якою буде ситуація і на фронті. Тому ось обговорення на рівні трьох ключових пунктів, попри те, що вони доволі точкові і стосуються конкретних справ, вони призведуть не лише до руху за власне цими напрямками, але і за посиленням санкційного тиску, але і з дозволами Україні бити по російській території все глибше і глибше, але й з постачанням в Україну нових видів озброєння потужнішого, які зможуть перетворити наші доброзичливі аргументи на справжню зброю, яка буде звучати набагато сильніше і гучніше, аніж будь-які там групові фото, про що розповідають росіяни, що саміт не має жодного змісту. Ні, тут мова не лише про ось ці точкові речі, але й загалом про зміну підходу і посилення підтримки України. Багато пропаганди лється про те, що від України втомилися і американці, і британці, і французи, і німці, і багато інших країн, але заяви, які зробили лідери цих держав, я наголошу, саме лідери цих держав, окрім Сполучених Штатів, можливо, переконують нас у тому, що підтримка лише зростатиме, і це те, чого насправді найбільше боїться Росія. Росія намагалася на пару із Китайською Народною Республікою створити обставини, в яких Україна опиниться наодинці від того, що світ втомиться, світ забуде про проблему України, і нас буде знищити набагато легше. Натомість на третьому році війни ми чуємо про те, що країни світу залишатимуться з нами стільки, скільки цього потребує ситуація і українська держава, українське суспільство. Пане Максиме, ви вже згадали цю фразу з прес-конференції президента про те, що підуть не роки, а місяці до того часу, як відбудеться другий саміт миру. Більше того, сьогодні була заява зі Швейцарії про те, що це може взагалі статися за 5 місяців. А на момент прес-конференції президента, наскільки для вас особисто ця фраза була очікувана? Бо ми розуміємо специфіку взагалі комунікації голів держави і Зеленського, зокрема, що є дуже добре підготовлені спічі, які прописані, а президент на прес-конференції дуже часто говорить такі непідготовлені, відверті речі. Ну, мене, чесно кажучи, це трохи так неочікувано було чути про це від Зеленського. От як ви на цю фразу зреагували? От з приводу взагалі ось міжнародних домовленостей, які були створені напередодні там саміту миру проведення, мене дещо дивувало, як міжнародні та й почасти українські медіа починали обговорювати якісь потенційні пункти, розповідати там про потенційну зраду, про якісь не такі домовленості, як ми цього очікували. В результаті цього не відбулося. Тому взагалі от з приводу таких, знаєте, заздалегідь обговорень, це доволі неправильна тактика, мені видається, яка
зашкоджує процесу. В результаті ми бачимо зовсім інші заяви і готовність там глави української держави рухати цю справу набагато швидше, ніж, наприклад, перший саміт установчий готувався. Більше року велася підготовка з безлічю зустрічей не лише там в Україні, але й в інших державах з абсолютно різними людьми, не завжди головами держави, але іншими впливовими чиновниками. Я би тут сказав, що Україна і українська дипломатія прекрасно розуміє, що будь-яка війна, вона закінчується спілкуванням, вона закінчується переговорами двох сторін конфлікту, якщо їх двох. Якщо більше, то більше. І ніхто не заперечує того, що Росія має бути долучена до цього процесу. І, власне, міністр закордонних справ Кулеба заявив про те, що ми розуміємо необхідність залучати до цього процесу Росію. Я думаю, що до цього прийшов і президент, очевидно, і всі очікують на те, що Росія буде змушена брати участь у наступному саміті, зважаючи на те, що позиції її зміняться, а українські натомість посиляться в той же час. Тому, безперечно, це оптимістичний прогноз. Хотілося б сподіватися, що до кінця цього року можна було би провести другий раунд перемовин, на якому росіяни просто опинилися перед фактом того, що інакше, аніж було прописано усім світом, у цій формулі діяти неможливо. Але, знову ж таки, повертаючись до політичної реальності, військової реальності, багато що залежатиме від Збройних сил України, але ще більше від того, наскільки швидко ми можемо отримати ті види озброєння, які дозволять нам перейти в атакуючі дії і перемагати на полі бою. Тому тут завдання з української сторони очевидне – готувати переговорну рамку, діяти зважено і залучатися все більшою міжнародною підтримкою з боку світової спільноти, посилювати постачання зброї, фінансів, інших ресурсів, які ж насправді є в інтересах країн світу. Тому що, повертаючись до оцінки витрат на цю війну, за даними Світового банку, понад 500 мільярдів доларів. І це ті ресурси, які так чи інакше ми будемо просити і будемо залучати з боку світової спільноти. Тому чим швидше ми закінчимо цю війну, чим менше руйнувань буде на українській території, як в інфраструктурних, так і людських, тим краще для всіх. І всі на цьому, до речі, зійшлися на цій думці під час, власне, інавгураційних промов. Пане Максиме, дякуємо вам. Максим Джигун, політичний експерт, говорили про підсумки саміту миру, що відбувся цими вихідними.